також артикулює про те, що електронні навчальні матеріали мають стати нормою навчального процесу. Але ми можемо прийняти чудові освітні політики, нова українська школа, закони, написати ще купу різних інструкцій, нічого не буде, якщо цим всім не перейметься і не буде володіти кожен вчитель. А у нас, і ви це знаєте дуже добре, величезний цифровий розрив між учительством як таким, як спільнотою, великою спільнотою, майже 500 000 вчителів, які працюють в Україні, і нашими учнями. Колеги, я так думаю, що у Олега була говорка по Фрейду. Я думаю, що зараз Інститут модернізації, Інститут інформаційних технологій спільними зусиллями оцей розрив подолають. І не тільки ми, а всі розумі. Зараз співпраці з людьми. Як нам зручно доносити інформацію, а як зручно тій людині сприймати цю інформацію? І дітям, звичайно, що сприймати інформацію зрозуміліше саме через технології.